Виправляють помилки природи. У Дніпрі погасили нову патріотичну марку «Винищувачі зла». Присвячене тавро винищувачам F-16. Автор малюнка – ілюстратор антивоєнних плакатів Максим Паленко. Випуск «Винищувачі зла» – благодійний. Одна марка коштує 39 гривень, 16 з них йтимуть на дрони для ЗСУ. Загальний тираж нової марки – 600 тисяч екземплярів. З них на Дніпро та область виділили понад 17 тисяч. Бачимо на марці те, що руки нашого військового натирають символ Російської імперії Кремль, а на терці деотворами являється винищувач F-16. Це досить символічно напередодні дня наших повітряних сил. Хотілося б привітати їх, а в їхньому обличчі привітати всі Збройні Сили і подякувати за той безпосередній вклад, який вони роблять в нашу незалежність і в боротьбу для нашої перемоги. Дніпряни на нову марку чекали з самого ранку. Для когось винищувачі зла – особливий екземпляр у патріотичній колекції. Для інших – можливість долучитися до доброї справи. Серед покупців є й такі, для кого марка – потужний символ надії та незламності. Ну, по-перше, це символіка України. Я, наприклад, в Італію відправляю їх родичам. І в цілому підтримую, якщо тут є на ЗСУ, підтримую ЗСУ. А дуже зворушлива. Ми надіємося, що наші хлопці все ж таки одержать ці літаки. Дуже їх не вистачає у нас. На жаль, гибнуть дуже багато поранених. А літаки нам би, сподіваюсь, дуже помогли.